ніч проти 19 лютого 2014-го силовики зусібіч зачищали Майдан. Проти протестувальників застосовували водомети, БТРи, вогнепальну зброю, а також світлошумові та газові гранати, які напередодні безоплатно надійшли з Росії. Лише за добу поранені понад 500 людей. 23 загинули. Людей, які стріляли, ідентифікувати неможливо. Це була відстань, темно. Саме влучення кулі я не бачив. Коли батька на барикадах біля будинку профспілок смертельно поранили, Ігор Кульчицький був поряд. Хто стріляв у Героя Небесної Сотні Володимира Кульчицького, офіційне слідство досі не встановило. А син самотужки продовжує шукати та опитувати очевидців. Людина писала ще в березні 14-го, що бачила, як куля потрапила в людину, він впав, і фото батька, що дуже схожий на людину, яку вони тоді занесли в профспілки. Попри те, що порушено понад 4000 справ щодо Майдану та встановлено понад 400 підозрюваних, жодного правоохоронця не посадили. 9 вироків щодо реального позбавлення волі, вони стосуються виключно тітушок. Правоохоронці або не притягуються, або в тих вироках незначних, які були, вони отримують умовні міри покарання. Низьку ефективність розслідувань Сергій Горбатюк пояснює конфліктом із керівництвом Генпрокуратури, який почався ще 2 роки тому, зокрема через значне скорочення штату управління. У 2018 році це вже набуло ознаки прямого втручання, тому що розслідування, наприклад, подій у місті Хмельницькому, де справа була закрита, після того, як слідчі управління спеціальних розслідувань отримали результати, повідомили про підозру, генеральний прокурор передав розслідування до іншого підрозділу. Щоб пришвидшити розслідування злочинів, родичі Героїв Небесної Сотні вимагають створити тимчасову слідчу комісію у парламенті. 17 батьків за цих 5 років відійшли у вічність і не дочекалися цієї справедливості. Це та людина, яка робила мені перше поранення. Понад 2000 кадрів Олександр Тимошенко відзняв на Майдані. Устиг зафіксувати навіть спецпризначенця, який вистрілив у нього 18 лютого. Нині фотографії вже докази в судах, куди кілька років поспіль Олександр Тимошенко ходить як на роботу. Намагаюся робити це в судах, до яких мене долучено в якості потерпілого, вже 4 роки. Я відвідав за цей час більше, ніж 200 судових засідань. У цих справах до вироку харківським та львівським екс-беркутівцям ще далеко. Прокурор Олексій Донський переконує, більшість майданівських проваджень затягують. То судді порушують терміни, то підсудні влаштовують процесуальні диверсії. Відводи необґрунтовані, неявки, каруселі. Тобто один захисник прийшов, інший ні, начебто через зайнятість в судових засіданнях. Обвинувачення заперечує проти проведення засідання з одним захисником. І бажаю, щоб всі були. На 20 суддів прокурори вже поскаржилися до Вищої ради правосуддя. А от взірцевим називають процес у Святошинському райсуді. 5 колишнім беркутівцям інкримінують вбивства 49 та поранення понад 80 протестувальників. Справу без жодних пробуксовок розглядає суд присяжних. У ГПУ очікують на вирок ще цього року. Леся Головата, Олексій Іванченко, 5 канал.